Вітаю усіх шанувальників класичної музики. У сьогоднішній програмі прозвучить кантата у трьох частинах «На крилах вічності» прикарпатського композитора, заслуженого діяча мистецтва України Богдана Шиптура, знаного митця, що плекає та продовжує українську традицію хорового виконавства. Богдане Васильовичу, значне місце у вашому творчому доробку займає саме духовна музика. Як ви прийшли до написання творів саме релігійного спрямування? Почалося дуже цікаво і, я би сказав, навіть дивно. Я приїхав в село до свого батька, він каже: Богдане, я написав ось такі слова і наспівав мені мелодію, пісні «Через поле України йшла Божа Мати». Правда, там було багато куплетів, десь більше як 10 куплетів. Я кажу: тато, то забагато, то треба скоротити, бо пісня, вона йде в часі, бо то, коли ми співаємо, то йде помаліше значно. І я вибрав найкращі слова, де колосочки витають Богородицю, потім жайворонки, потім пастушки там в полі. І я так записав, зробив, що міг. Він каже: то би добре, аби цю пісню дати в газету «Нова Зоря». Я думаю, ну добре, що я буду перечити і казати, що в газеті тих нот не буде видко, і хто то буде газету брати її там. Але не так сталося, як гадали. Знаєте, це мене вражає. І до сьогодні я дивуюся, що ми часом собі плануємо одно, а то зовсім по-інакшому виходить. І так стається, що цю пісню надрукували в газеті, і дуже в короткому часі її почали співати монахи. Потім та пісня, вже хор почав співати, хто як. І вона дуже швидко стала відомою. І перейшла кордони, мені дзвонять з Канади, а там співають пісню «Через поле України йшла Божа Мати». Ну це просто якесь чудо, знаєте. Це мене дуже здивувало, як то так може бути, що я думав, що ніхто там і тих нот не так дуже видно на одній лінійці, знаєте, а пісня перелетіла кордони. І я зрозумів, що над нами хтось керує, і від нас не все залежить. У сьогоднішній програмі ми прослухаємо саме духовний твір кантату у трьох частинах «На крилах вічності». Що надихнуло вас на створення цієї кантати? До мене заходив відомий такий український поет Роман Юзво. Він тоді ще жив і мені дарує ось цю книжку. І запросив мене на свій такий творчий вечір. Це було на вулиці Шевченка. Ну і я як композитор ні одної пісні не написав на його слова. Якось так вийшло, що я прийшов сюди в Івано-Франківськ з 1980 року. Вже багато років. Ну і якось я дуже звернув увагу на Степана Пушика і на його слова, почав писати пісні. Одна, друга, третя, четвертя пісні пішли по Україні, вони звучать. Ну я думаю, як я піду до Романа Юзви, як я нічого не написав? Якось мені стало незручно, думаю, воно якось і негарно, а він досить гарний письменник, поет, і його пісні відомі на Україні. І я беру цю книжку і знайшов такий вірш, що починається: «Бог – це любов, а далі на все свій час, весною цвіт і грози, земні плоди улітку й восени, зимою замітілі і морози, і сон міцний природи до весни». А далі йде приспів: «Лиш для любові час межі немає». Тобто тут Бог, він є поза часом. Бог – це любов. Ну, я відразу уявив собі темряву, і появляється світло, це Боже світло. І починається так наростання, якраз тут фортепіано передає, до речі, на фортепіано тут виконує в записі у нас Ніна Михайлів. І я явно чую таке появу світла з темряви. І далі вступає хор «Бог – це любов». А пізніше уже пішов час, і на все свій час, і плинно йде музика. А друга частина, там монолог баса на вірші Арунця. Тобто тут навіть не пісня, я би сказав, ну монолог, речитатив такий. «Єдиний, хто дивиться прямо у вічі годинник, як тільки днина,
«Вставай, людину, іди, збирай урожай». Говорить і дивиться в вічі. До речі, там є і метроном, який починається ця музика від метронома. Він рахує час. І ми всі люди, ми смертні, ми живемо у часі. І ніхто не знає, кому кілько відведеного часу. І приходить той день, і ти нічого не зробиш, ніякі гроші. Тобто зранку іди, збирай урожай. Говорить і дивиться в вічі. Прожив до обіду, на скронях аж біло, дітей нагодуй, в науку віддай, говорить і дивиться в вічі. Прийшов вечір, прийшла пора, помирай, говорить і дивиться в вічі. Вже й померла людина, а він усе лічить її добрі діла. І нам, а хор повторює, і нам вже тут хор вступає, живим, живим, дивиться прямо у вічі. Ну, а третя частина на слова Ярослава Дорошенка. Час прийшов для України. Бог людиною час, але ми тут на Україні живемо. І час прийшов для України. Тобто в цій частині він закликає, щоб українці об'єдналися, працювали і будували свою рідну Україну. На жаль, уже немає і Романа Юзви, і Ярослава Дорошенка. Але залишилися ті добрі діла, які вони робили. І я би ще хотів прочитати. Тут якраз, користуючись нагодою, Романа Юзви. «Коли я умру, і мій замовкне голос, та я посіяв слово, як зерно. Зросте із нього золотавий колос, врожай стократний людям дасть воно». Які прекрасні слова. І це ще раз підтверджує, що людини вже нема, а ті добрі діла і часточка душі навіть в цих словах його є. І я мрію про те, що як вже мене не буде, а якийсь твір хоч один зазвучить, а ще як комусь капне сльоза, то звичайно шептур. Щаслива людина. І я тоді відчуваю, що я це роблю немарно. А зараз до вашої уваги кантата «На крилах вічності» у трьох частинах. Солісти – заслужений артист України Олександр Максаков та Олександр Семчук. Соло на скрипці – Любов Литвинчук. Партія фортепіано – Ніна Михайлів. Діалог з дітьми – отець Зиновій Касько. Частина перша – «Бог – це любов». Слова Романа Юзви. Частина друга – «Людина і час». Слова Мирослава Аронця. І частина третя – «Час прийшов для України». Слова Ярослава Дорошенка.
Відродитися в великому народі, а кожному народу дав кусочок землі і свою мову, і нам також. Господь Бог дав найкращий кусочок землі і найкращу в світі українську мову. Бог дав нам землю,
Дідусю, а де живе Бог? На небі? Бог живе на небі із ангелами і святими. А на землі Бог живе серед людей. Серед всіх народів живе Господь Бог. І кожен народ будує своєю мудрістю і своєю благодаттю. Бог розуміє всіх людей на землі. Кожну мову, кожного народу знає і розуміє. А ще у Бога є одна мова, яку розуміють всі люди світу. Це є мова музики. Музики – це є музика, це мова Бога. Бог – це свята, всесильна, всепрощаюча любов.